Правду казати, я сама правдива артистка, я ніколи не кажу, що нема. Ну, вона з білої церкви. Вона з білої церкви. Ні, але вже за останні 12 років вона вже з нашого села. Щоб ви знали, що вона так гарно миє посуду, що я вирішила, що я вже ніколи не буду мити. Бреш! Так кроссворди розгадуємо. І граємо нарди зі мною. Це буде. А навесні мама на городі. Вона теж на город виходить. Ага, спитати, мамо, як ви? Ви ще довго? Ні, вона зараз смачно готує. А колись як згорить борщ, я кажу, доню, людям і свиням то різні рецепти. Я кажу, мамо, я знаю, я свиням трохи... Людям трохи до солі. А зараз ні, зараз вона молодець. Зараз вона каже, мамо, бо я стаю на вагу кожен день. Ну в кого ще є вага? У всіх є. Чи нема? А я стаю, бо я не влізаюся вже в концертний костюм. Добре, що батарея. І не то, що я хочу бути красива, ні. Просто мені ще треба танцювати, а вже як починаю задихуватись, кажу, що за артистка? Зажовкалась, як ковальський міг. Та й стаю на вагу, пильную, пильную, бо дочка каже, мамо, пильнуй фігуру, а я пильную, але тільки голову відвернула, а та фігура вже що й жере. А вона ні, а вона каже, мамо, ви неправильно стаєте на вагу, неправильно, треба вимахатись, вишмаркатись, а тоді класти одну ногу. Так от трошки успокоїлись, вона по другу, а тоді не дивиться. А тоді злізли і красиво, гордо вийшли. То я так і роблю. Мамо, не в тому віці, щоб сохнути. Дочка ні разу так не сказала. Я реально розцвітати. І от я вже чекаю, коли почну. А, це її ювілей. Я буде 65, то тоді вже почну цвіти. От так, що чекаю до ювілея, чекаю до осені. Так, давайте заспіваємо. Ні, давайте разом. Давай. А знаєте що? От ми щойно відбули свята. Ми ще не забули. Давайте заколядуємо. Правда? Я дівчата. Ми почнемо, а дівчата підемо.